дітвора. Я дітвора. Дорослі. Я вам хочу сказати, вроді би великі ростом, а розум як у Нікіти точно. Нема, виключай. Сюда їдьте, і ми заснімемо. Та я. Ні, не зараз. Давай я візьму тобі зонтик, якщо тобі неудобно. Тільки другу. Ти не б'єшся, ні? Ні. Хороший мальчик. Чи дівчинка, чи мальчик. Хто ти там? Ти красивий. О, ну да, є роги в тебе, звісно. Ну покажи, ні, лоб. Лоб свій показуєш. Покажи носик. Носик. Ти краса. Прив'язали тебе. Це дівчинка чи мальчик? Не знаємо.
листочка кінчиться, ти бачила. Оп, а ну може встане. Щепочку кінчиться. Кінь щепочку. Треба ближче, щоб вона встала. Почуєш і встанеш. Іди сюди. Іди. Ой, може таким чином встане. Іди. Диви, як ти голову підняла. А ми говоримо тихенько. То тебе треба... Ну, покажи нам під крилом. Подйом. Клас. Давай, не хоче. Кричить. Балакає. Побачили те, що хотіли? Бачили ми. Жолторотики проснулись, хочуть їсти. Сіренькі, бач, які вони ще манюні. Хохолочок, я не знаю. Ну да, в хлопчиках. Ой, іде, тихо. І вони всі різні, подивись, ті білі. Дай я меншеньке зроблю чуть. А, ні. Ну, воно вона їх повела. Як квочка, бач? Сиреньки и все. А он тоже дуже вночен. Каже, тільки включив, щоб їх знімати, не взяли і поховалися. Наче чувство. Я тож такі, ви ж бачите, вони ж бачили, що ми фотографуємо, вони пробігли, понакидали. Як називають? Кожний думає сам за себе. Це іменно отут стиль воспитання. Я думаю тільки о собі, вирву перышко, там больно їй, не больно, мені все одно, я хочу перышко. Угу. Так.
Саша зараз прийде. Ти взяла що-небудь, щоб дати? Так. Да? Може прийде. Підожди, знаєш як? Вони ж так кричать. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.